За что? Руки! Руки за! Руки! На пол! На пол! За что? Заспокоївся. Доброго дня. Товариш Клінчаєв. Да. Це ти хочеш від'єднання Луганщини від України? Можна тебе мені сказати? Ні, ти відповідав. Я зараз прийшов розказати. Я питаю, ти хочеш від'єднання? Да нікого ти лінія не хотів. Значить так. Не хочеш? Да ніколи не говорила, що записуй. Хорошо, давай. Роби заяву. Що я ніколи в житті не желав відділення України. Да. Далі. Що я за єдину неділіву Україну. Звертайся до людей, щоб звільнили обласну адміністрацію. Де я людям зараз і що розговорю? Да подождіть, дайте скажи! Слухай, будеш в тюрмі кричати. Якщо ти ще хоч слово скажеш, будеш сидіти в тюрмі. Зрозумів чи ні? Звертайся зараз до людей, щоб звільнили обласну адміністрацію. Можна мені сказати? Звертайся, я сказав, звертайся. Шановні, уважаємо, давай, звертайся. Уважаємо граждане. Сейчас я к вам приеду и сядем, переговорим о том, как освободить эту администрацию. Ты никуда не поедешь. Сначала обращение. Сначала ты звертайся, чтобы звонили, потом ты будешь ехать. Зрозумів? Ребята, освобождать администрацию. Негайно. Негайно. Немедленно. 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 До кого ты обращаешься? По фамилиях называешь? Да я не знаю того. Знаешь? Да ни одного я не знаю того. Або ты будешь робить те, что тебе кажут, або прямо зараз в тюрьму. Звертайся. Я не знаю по фамильной, клянусь, не знаю. Подонок, ты 3 месяца рассказываешь про введение войск, про введение... Какие войска? Покажите мне! Звертайся. Кого? Вы знаете всех там, вы там каждый день. Ты всех знаешь. Да ни одного человека... Да дайте мне сказать. Можно мне сказать? Да вы же под наручники держите. Говори. Первое. Ни одного человека моего там не было. Вы это превосходно знаете. Вы врете. Мои были все в костюмах и в форме. И вы это знаете. Флагами молодая гвардия. Следующий момент. Подождите. Следующий момент. Отпусти. Это ты думаешь, что вот это ты снимешь, это лучше будет? Отвечаю. Следующий так, момент. Твой час пришел. Ты понял? Да? Слухай меня, подонок. Если ты зараз, скотина, не заткнешься, ты знаешь, сколько будешь сидеть? Минимум 15 років. Ти мене почув чи ні? Ти не поняв, куди ти попав? За сепаратизм, за розкол України, таким подонкам, як ти, відірвав. Я не розкалував слухай мене, Україну. Слухай мене, скотіно. Я за єдину... Слухай мене, скотіно. Значить так, ти зараз звернешся до всіх людей. Негайно звільнити обласну адміністрацію. Ти зараз, подонок, скажеш, щоб зняли російський прапор. Якщо ти цього не скажеш, я тобі гарантую, мінімум 15 років тюрми. Поняв чи ні? Вдома, спокійно, заспокоїться, не пусти йому шию. Стань, не дьорайся. Ти вже надьорався на 15 років. Від твоєї поведінки залежить твоя подальша доля. Поняв чи ні? Я, блядь, можу живий звідси не вийти, але й ти не вийдеш. Я прийшов для того спецом, люди ушли. Слухай мене. Якщо ти ще про слово скажеш, ми йдемо. Хватить договорюватися вже. Я ще раз сказав, спокійно. Забери руку із шиї. Звернись до людей. Отпусти. Наручники зніми. Сій. Наручники тобі ніхто не зніме. Сій, подонок. Я не подонок. Ти подонок. Ти подонок. Я сказав, звертайся до людей, зняти російський прапор з Луганської обласної адміністрації і звільнити адміністрацію. Бистро. І зілай добре лісо, тебе бабок ніхто не дасть. Придурок. Звертайся. Я не придурок. Я сказав, придурок ти. Все, успокойся сам. Може бути, я живим не буду, да ти теж не будеш. Придурок. Слухай, ти живой. Повірте мені. Ти повірте мені. Можете збити. Бейте! Кто тебе бить мне? Гімно не трогай. Звертайся, я сказал прапор зняти. Еще раз говорю, ребята. Звертайся, я сказал. Зняти туда. Прапор и звільнити адміністрацію. Туда. Сделай доброе лицо. Я за свой паритизм никогда в жизни никого не вызывал. Отпусти! Си. Я тебе сказал, отпусти. Си, я то есть. Второй момент. Второй момент. Второй момент. Я говорил всегда за единую Украину. Я всегда это говорил. Хватит нам заливать. Еще раз говорю. Хватит нам заливать. Давай, забрали, одягнули куртку. Ти за прапор почув чи ні? Або ти звертайся, або їдемо. Прапор? Я говорив, знімайте прапор. Росі... Ні, стоп. Да подождіть. Будете говорити? Зняти російський прапор. Ребята, знімайте прапор.
Говори. Снять прапор. Я лично вешал прапор. Я сказал, снять команду. Прапор. Снимайте прапор. Российский. Российский. И повесить украинский. Повесить украинский. Скажи, ты все это связано. Украину. Да. Скажи. Я уважаю Украину. Ты любишь? Да люблю я Украину. И повесить украинский прапор. И повесить украинский прапор. Я что, хоть один по дому повесить российский прапор, ты будешь исповедать. Я не буду за это подвергать. Потому что мои люди за это не вешали. За правду. Забрали машину. Приехал. Тримайте его, тримайте головой відповідальні. Це його виходить.